Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така. Давно хотілося поспілкуватися з нашим нинішнім гостем, тому що, повторюся, є дуже багато питань. Не всі з них є відповіді, але ця людина, я маю на увазі, звичайно, наш рух НАТО в першу чергу. І все, що стосується цієї всієї історії, і бекграунд, і якісь моменти, може, особистого спілкування і так далі. Ну, а ця людина, як ніхто, може багато про це розповісти, тому що, окрім того, що він народний депутат України, ця людина ще є, власне, головою постійно діючої делегації України в парламентській асамблеї НАТО, тому він спілкується з тими самими натівськими діячами, чиї цитати ми читаємо набагато частіше, ніж ми, і я думаю, з ними спілкується і в приватних бесідах, і тому знає більше, ніж ми. Все це про пана Єгора Чернєва, повторюся, народний депутат України від партії «Слуга народу». Доброго дня, радий вас вітати, дякую, що ви погодились поспілкуватися. Дякую за запрошення. Ну, тоді, пане Ігоре, щоб не витрачати час, давайте розпочнемо так, просто ваші враження від цього саміту, який був, що вам здається найважливішим, які найважливіші якісь поінтс ви відмітили, просто давайте поки що з ваших особистих вражень. Я поцінив результати цього саміту як, знаєте, реалістичні. Не оптимістичні, не песимістичні, а реалістичні того, що ми досягли по факту, по результатам цього саміту, це, власне, не шашечки, а їхать, що називається. Тобто ми отримали практичні сигнали про те, що Україна буде в НАТО, що створена Рада Україна НАТО, що Альянс готовий вкладати свої гроші для того, щоб переозброїти нас і дотягнути, підтягнути до стандартів НАТО. Не отримали, на жаль, ми політичне запрошення, на яке сподівалися, і яке було б такою, знаєте, вишенкою на торті. Але я думаю, що якщо ми встигнемо закінчити війну нашою перемогою до Вашингтонського саміту, то в Вашингтонському саміті, я думаю, що таке запрошення буде, тому що, власне, основною причиною, чому зараз це не відбулося, є бойові дії. Бойові дії, на які, звісно, що вважають і наші партнери, зокрема, і Сполучені Штати з Німеччиною. Ну, тобто, очевидно, да, це, по-моєму, вже багато всі говорили, і президент Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів Америки, і німці, і британці, і французи всі про це говорили, що ясна справа, ну, це понятно, поки закінчиться війна і так далі. Мене дуже цікавить історія з гарантіями, які, ну, по ідеї, скажімо так, не гарантії, поки що декларацію про надання гарантій, да, які підписали країни G7. Наскільки вам ця історія здається проривною, перспективною, і, знову ж таки, багато хто її там пробував називати «Будапешт-2», ну, тобто «Будапештський меморандум-2». Ну, мені здається, це не зовсім справедливо, бо там є деякі речі, яких не було в «Будапештському меморандумі», але, от, знову ж таки, цікава ваша оцінка цих речей, і найцікавіше, коли, як вам здається, може настати час, що ми почнемо підписувати конкретні угоди з конкретними країнами, де, власне, вся ця історія буде. От тут дуже цікаво, що ви про це знаєте. По-перше, я абсолютно не погоджуся, що це «Будапешт-2», тому що тут дійсно є конкретні пропозиції з конкретними країнами. І знову ж таки, це зараз декларація. Це такий верхньорівневий документ, рамковий, який зі свого боку передбачає, що будуть конкретні двосторонні договори про гарантії безпеки. Я б назвав би навіть це не гарантії безпеки, а гарантії допомоги. Тому що все ж таки жодна з країн не буде вступати на нашому боці у війну, але буде зобов'язана, на відміну від формату «Рамштайн», де на волонтерських засадах нам зараз допомагають, буде зобов'язана надати тут те чи інше озброєння, приєднатися до тих чи інших санкцій, чи дати на те чи інше фінансування, ну і там тренування і так далі наших солдат. Тому я вважаю, що це досить суттєвий крок вперед. Знову ж таки підкреслюю, що це перехідний період між нашою перемогою та нашим членством в НАТО. І цей перехідний період ми маємо бути забезпечені всім необхідним, щоб не дозволити рецидиву, що називається, з боку Російської Федерації. Тому я дуже сподіваюся, що зараз ось ці двосторонні угоди будуть якомога швидше розроблені, підписані. Ну, і я так розумію, що все ж таки вступати в дію вони будуть
по закінченню цієї війни, тому що до закінчення війни ми маємо формат «Рамштайн», який, в принципі, працює. Да, на волонтерських засадах, да, з доброї волі наших партнерів, без якихось зобов'язань, але працює. Ну, я так розумію, що, до речі, оцей меморандум підписаний, він якраз крутий тим, що вони вперше вже ці всі засади все-таки якось, ну, хоч, я да, окей, це меморандум, це меморандум, декларація, але вони хоча б записали, що ми зобов'язуємось підтримувати до там та-та-та-та-та. Тобто хоча б це вже якось кодифіковано, я правильно розумію? І це вже велике досягнення за великим-то рахунком для нас. Абсолютно вірно. Саме цим це відрізняється від того, що ми маємо зараз, і від того, що ми мали в Будапештському меморандумі. Тому тут є вже конкретика, як я сказав, від країн G7. Більш того, ця декларація чи там двосторонні договори, вони відкриті не тільки для G7, а й для інших країн, які, в принципі, також можуть приєднатися, я думаю, що приєднаються. Тому тут, да, тут основна відмінність – це не добровільні засади, а, власне, зобов'язання з боку наших партнерів. От, до речі, ще, пане Ігоре, хочу вас спитати, от дивіться, от ви сказали, підготовка цих договорів. Мені дуже цікаво, це буде якийсь типовий договір, який буде з усіма підписуватися? Чи це абсолютно з кожним конкретним, ну, давайте скажемо відверто, нас в першу чергу цікавить Сполучені Штати Америки, напевно, там Британія, Франція, Німеччина теж, звичайно, теж. Ну, от, чесно скажу, оці чотири країни, бо там дві то ядерні країни, а Німеччина – це, напевно, найбільше європейська економіка, тому теж очевидно. От які це договори? Може, ви в курсі? Тобто вони типові чи під кожного ми будемо абсолютно якусь окрему історію розробляти і підписувати? Я думаю, що рамкові угоди будуть типові, але наповнення цих договорів буде по-різному, тому що кожна країна має можливість обрати, в якому саме напрямку вони готові нам допомагати. Там же ж також є довгострокові, в принципі, зобов'язання, наприклад, інвестування в наш військово-промисловий комплекс для того, щоб ми виробляли самостійно, да, ту номенклатуру озброєння, яке нам потрібно. Або конкретне озброєння, яке нам потрібно, з конкретними сроками, з конкретними номіналами, кількістю. Да? Тобто, я думаю, що умови договорів будуть однакові для всіх країн, а предмет договорів, мається на увазі, що саме, яким саме чином будуть допомагати, він буде, я думаю, що відрізнятися від країни від країни. Хтось може взяти один якийсь напрямок, хтось готовий там покрити 2, 3 чи 4 напрямки, які ми пропонуємо. Окей, а якщо брати саме питання гарантії безпеки, ми ж прекрасно розуміємо, що для нас насправді найважливіше є угода зі Сполученими Штатами Америки, ну тому що об'єктивно судячи, вибачте, тільки у Сполучених Штатів Америки є скільки там 5 з гаком тисяч ядерних боєголовок. Ну це приблизно стільки, що росіян чуть більше, але ну паритет приблизний є. Тобто, при всій глибокій моїй повазі до французів і до англійців, але у них там по пару, у французів, здається, менше 100, у британців, що там 200 з чимось. Це, звісно, класно, що вони є, але ну, ми прекрасно розуміємо, що нам потрібні гарантії саме американців. І отут найцікавіше питання. Як вам здається, що нам можуть, ну, скажімо так, запропонувати американці? Чи це може бути чи схоже на те, що, наприклад, американці гарантують там, не знаю, Японії, Південній Кореї, Ізраїлю, тобто це їх союзники поза НАТО? Ви розумієте прекрасно, да, але це союзники, які мають гарантії безпеки. Тобто, грубо кажучи, ми ж бачимо, як це в Південній Кореї, наприклад, відбувається. Там, типу, щось раз, американці кажуть, окей, а ми зараз вам ядерні човни відправимо туди, якщо хтось буде рипатись. Ну, ви розумієте. Чи, причому далеко ж, наскільки я знаю, такі угоди у них з Колумбією, наприклад, підписані і так далі. От чи є в нас шанс, поки там з НАТО питання вирішується, от таке отримати від американців, як вам здається? Умовно, всі гарантії безпеки можна поділити на три групи. Перша група – це там, де країна-гарант входить, в'язується у війну з агресором. Це, наприклад, та сама Південна Корея або Тайвань. Другий можливий варіант гарантії безпеки – це, власне, фінансування ВПК, фінансування армії, тренування солдат і так далі. Це доступ до військових технологій, це формат Ізраїлю, який день має Ізраїль з окремим рядком в військовому бюджеті на 3,6 мільярди щорічно. Фінансування армії Ізраїлю в бюджеті Сполучених Штатів. І є третій варіант, і третій варіант називається Будапештський меморандум, який взагалі не має нічого спільного з якимись гарантіями. Да? Тобто він абсолютно нікчемний. Ми зараз говоримо більше про другий варіант, варіант ізраїльський, тому що жодна з країн не готова на сьогоднішній день вступати
на нашій стороні у війну, у випадку на майбутніх війн з агресором, з Російською Федерацією. Тому, на жаль, да, ми поки що обмежуємося все ж таки військово-технічною допомогою і фінансовою допомогою в майбутньому і санкційним тиском на Російську Федерацію. Ага, тобто, грубо кажучи, американці все-таки, напевно, не захочуть брати на себе таку відповідальність, тому що не захочуть. Ну, я зрозумів. Тобто, грубо кажучи, тільки формат НАТО. Історія, ну, про те, щоб там американці, грубо кажучи, з нами підписали якийсь договір, щоб ми стали стратегічним союзником. Ні, знову ж таки, а от якщо Ізраїль, наприклад, зараз вступить в війну з Іраном, я думаю, американці ж їх підтримують. Хоча у них формальних зобов'язань немає їх підтримувати, ну так, умовно кажучи. Я думаю, що Ізраїль же ж не перший раз у стані війни знаходиться. Не зараз, а за останні 70 років. Да. І жодного разу ми не бачили, щоб там були Сполучені Штати своїми військовими, своїми там кораблями і так далі. Тому тут я думаю, що не буде прецеденту знову, але вони будуть допомагати точно озброєнням, вони будуть допомагати там тренувати чи фінансувати армію, чи фінансувати бюджет, якщо буде не вистачати Ізраїлю на ведення війни. Я думаю, в такому форматі це більш можливо. А от, до речі, дуже цікава ваша думка з приводу британців. Чому? Думаю, що ми вже бачили багато разів, як британці виступають такими застрільщиками допомоги Україні. Вони перші починають давати щось таке, що не давав ніхто. Ну, нещодавний випадок Storm Shadow, знову ж таки, де авіаційні крилаті ракети далекої дії. Не знаю, може ви, от мені дуже цікаво, знову ж таки, чи ви погодитесь, і знову ж таки, чи цікава ваша оцінка, що британці, вони не то, що там у них своя окрема політика з приводу України в порівнянні з Сполученими Штатами, ні, але у них є своя позиція, і ця позиція полягає в тому, що Британія зараз намагається повернутися як великий геополітичний гравець на арену, ну і в них є стандартна політика, що Східна Європа – це сфера того їх впливу, де вони намагаються впливати для того, щоб, ну, не те, щоб протидіяти, але у всякому разі, ну, скажімо так, бути повною противагою до тепер уже Союзу Німеччини і Франції в континентальній Європі. Стандартна їх політика, які вже там, не знаю, 400 років чи скільки. І от тому в мене питання, а от що британці нам можуть пообіцяти? А раптом вони захочуть за нас там вписатися, от так, щоб зовсім уже вписатися? Чи це нереально? Ну, і то більше давайте згадаємо цей Союз Британія, Польща, Україна, про який там багато говорили свого часу прямо перед початком широкомасштабного вторгнення. Тут дуже цікава ваша думка. Британія, безумовно, є сміливим лідером, який, в принципі, вже настільки далеко відсунув червоні лінії Кремля, що там їх вже ніхто й не бачить. Да? Кожного разу вони першими надавали там танки, першими надавали ракети і показували всім своїм виглядом, що їм чхати хотіли на Російську Федерацію, Кремль і їхні якісь червоні лінії чи їхні позиції. Але я думаю, що тут в даному випадку НАТО є стримуючим фактором для Сполученого Королівства, тому що вони розуміють, що їхні дії все одно мають бути в периметрі рішень НАТО, тому що вони не можуть самостійно вступити у війну, тим самим наражаючи всі країни-члени НАТО на цю війну, умовно кажучи, запускаючи п'яту статтю Вашингтонського договору. Я думаю, що якщо б Сполучене Королівство було поза блоковим, то ми б вже були з ними в такому блоці з Польщею там, чи і Польща, наприклад, і Україною, і вони б не побоялися і могли б надати такі гарантії безпеки там, де і вони в тому числі готові будуть вступити у війну. Я просто, розуміючи сміливість, ви пам'ятаєте ще з Дефендера, який прийшов по українських кримських водах і чхати хотів на якісь там викрики чи виприювання з боку Російської Федерації з Криму. Тому, да, можливо було б таким чином, але так як вони в НАТО, вони більше орієнтуються на позицію Сполучених Штатів щодо безпеки в євроатлантичній зоні. Зрозумів, добре. Ну, я просто чому питаю, тому що, ну, мені здається, це дуже перспективний союз, і все-таки Британія – це атомна країна, ядерна країна, і якби вона захотіла вкластися в союз умовний там Британії, Польщі, України, то це дуже перспективна історія. І от тому мені, просто розумієте, я от згадав цю історію, я думаю, ви її прекрасно теж знаєте, про те, як, ну, це європейська преса активно писала, англійська, американська, про те, що прямо напередодні саміту НАТО, коли стояло питання, чи будуть, хто буде очолювати
очолювати НАТО на наступний рік. І нібито ж всі вже, да, навіть ніхто і не приховував, що Бен Уоліс збирався, власне кажучи, йти туди. І саме в тому числі через те, що британці вирішили дати нам Storm Shadow, нібито особисто президент Америки Джозеф Байден вирішив не підтримувати його кандидатуру, мовляв, ну що це за фігня, воно було не узгоджено і так далі. Тому от я і питаю про ці питання, може є якісь такі надії, що тут якісь неузгодженості можуть на наш бік стати? Чи ви думаєте, все-таки в таких вузлових питаннях вони все-таки будуть іти єдиним фронтом і тут ніяких варіантів нема? Ну так, да, тут же більше про безпеку взагалі євроатлантичної спільноти йдеться, не тільки про Україну. Власне, цим і продиктована позиція Сполучених Штатів. Не браком мужності, а тому, що вони відповідальні за весь цей регіон, і вони розуміють, що у випадку сутички між НАТО та Російською Федерацією, вони будуть нести основний тягар цієї війни на собі. І вони мають бути відповідальні за цей крок. Тому вони намагаються знизити всі можливі ризики ескалації і зіткнення Російської Федерації з НАТО. Зрозумів. Добре, ще одне питання. Дуже цікаво, ми все одно ж будемо з цією прекрасною країною мати справу. От позиція Угорщини, вона, ну, це стосується Євросоюзу і НАТО, це очевидно. Тобто ми бачимо, що ця країна системно виступає постійною проблемою в усіх будь-яких євроінтеграційних, євроатлантичних прагненнях України. У них, ясна справа, свої там інтереси. Мені дуже цікаво, от, може ви чули, що на полях, так, точніше, як сказати, скоріше, в залаштунками говорять про позицію Орбана, про позицію Угорщини. Тобто, що з ними робити? Бо це ж не тільки для нас проблема, для нас само собою, але ж у них там претензії до всіх. І Угорщина – це такий фан-теріб для всієї Європи і для всього НАТО. Що вони про це говорять і думають? Чи в плані НАТО та Угорщина набагато більш покладіста себе поводить, ніж в плані ЄС? На сьогоднішній день ми бачимо, що якоїсь яскраво вираженої позиції Угорщини щодо нашого поступу в НАТО негативної саме, немає. Я думаю, що це продиктовано тим, що є ким прикритися. Ну, тобто, мовно кажучи, якщо б лідери казали, що так, ми все готові, тягнемо вперед, то, можливо, тут би проявилася Угорщина. Але так як немає узгодженості там серед лідерів, то я думаю, що цим вона прикривається. Чи вона буде ставити палки в колеса в майбутньому, не знаю. Можливо, щоб поторгуватися всіляки, можливо. Але, знову ж таки, я думаю, що наші партнери мають важелі впливу на Угорщину, як це має, наприклад, Європейський Союз, прямі важелі впливу, фінансування, яке десь прикручується, і тоді Угорщина починає погоджуватися з якимись іншими питаннями щодо України. Тому сказати, що немає проблеми, не можу, але поки що точно проблема не в Угорщині. Зрозумів. Ще одне питання, це перед тим, як я до менш приємних питань передав, мені просто дуже цікаво от такі великі геополітичні спочатку питання обговорити. Туреччина. Бо в мене таке складається враження, що це, напевно, чи не головний бенефіціар нашої війни в усіх сенсах. В економічних, безпекових, тому що за рахунок того, що НАТО тепер різко почало... Ну, що я пояснюю, всі прекрасно всі розуміють, історія з Швецією остаточно їм розблокувала те, що у них було заблоковано, оскільки вже років 6-7, якщо мені пам'ять не зраджує, як вони С-400 купили у Росії. Як взагалі з Туреччиною, от, яка їх позиція, що вони, як вони на це дивляться, і в тому числі, наприклад, чи підтримала би гіпотетично Туреччина вступ України? Я, до речі, в цьому глибоко не впевнений, але от цікава ваша точка зору. Ну, поки що на словах вона підтримала. Після візиту Зеленського Ердоган сказав, ну так, в досить обтекаємій формі, про те, що місце України в НАТО. Але чи буде це предметом торгу? Ну, знову ж таки, побачимо, тому що, в принципі, до України якихось прямих претензій чи якогось питання у Туреччини наразі немає. Тому що у Туреччини до Швеції були якісь там, не знаю, можна сказати формальне, можна неформальне, але да, там ж за лаштунками були інші зовсім питання щодо надання літаків від Сполучених Штатів. Тут я поки що не бачу якоїсь проблемної позиції з боку Туреччини, але потрібно розуміти, що все ж таки Туреччина, Ердоган, як і в принципі будь-які країни, вони перш за все виходять з власних інтересів. Чи будуть використані ці власні інтереси при прийнятті рішення? Подивимося, сподіваюся, що ні. На сьогоднішній день таких
немає сигналів, що воно так буде вирішуватися, як з Швецією чи Фінляндією. Угу. І от ще один важливий момент. Чи не чули ви, ну, я, понятно, не буду вас питати, від кого, бо ви не скажете, і правильно, але, може, десь за лаштунками чули, яка є позиція Китаю щодо того, що Україна хоче в НАТО? Бо я розумію, звичайно, що ми воюємо з Росією, але в мене все більше іноді складається враження, що все-таки якісь дуже серйозні рішення, як от, наприклад, типу по ядерній зброї, вже приймає не Путін, точно, а приймає в Китаї. Ну, тобто вони не дозволять собі в Москві щось сказати, якщо Пекін буде категорично проти. Тому от мені дуже цікаво, чи щось от хтось про це говорив, і що ви про це чули і знаєте? Україна не є в сфері стратегічних інтересів Китаю, і їм важливо, вони себе непогано відчувають в Центральній Азії, і там перебирають на себе вплив Російської Федерації, витісняючи, власне, з цих країн Південно-Східній Азії і так далі. Тобто я не бачу якихось перепон щодо того, що НАТО буде розширятися на Схід і бере до себе Україну. Вони точно не публічно на це не будуть впливати, тому що це, ну, зовсім не їхня сфера інтересів. Але я думаю, що Російська Федерація якраз таки намагається показати, що ось, бачите, ми ж чому взагалі цю війну розпочали, тому що тут нас агресивний блок НАТО підтискає і хоче розмістити ракети, а ви ж наш партнер, то давайте там якось захистимо. Але поки я не бачу взагалі якихось публічних реакцій щодо того, щодо майбутнього України в НАТО або якихось заперечень. Ну, це до. А ну, знову ж таки, от я розумію, звичайно, що це не країни НАТО, але от знову ж таки дуже цікаво те, що було на G7, Японія там і так далі. А вони про що про це говорять? Тобто, ви розумієте, тому що, ну, мені здається, що зараз Україна це приклад для дуже багатьох інших країн. І, відповідно, дуже цікаво, що вони про все це говорять, навіть якщо вони не є членами НАТО. Для них це поштовх якраз таки зближення до НАТО самостійних, тобто партнерами поза НАТО бути. І дійсно, умовно кажучи, війна в Україні, вона стала таким каталізатором єднання навколо НАТО і всередині НАТО. І НАТО стало найсильнішим за останні десятиріччя сьогодні. І посилення Сполучених Штатів всередині НАТО і в Європі, вплив їхній. І, власне, така притягування як магнітом інших партнерів з усього світу, західних партнерів, умовно, які знаходяться на сході, але з західним менталітетом, такі як Австралія, Нова Зеландія, ну і, в принципі, ж Японія в тому числі. Тому з ними посилюється співпраця, взаємодія і вибудовується така одна вісь безпекова з усіма цими країнами. Розуміючи знову ж таки, що є загроза від Китаю. І Російська Федерація, звісно, розглядається як ворог, але основною загрозою все одно залишається для НАТО і для Сполучених Штатів Китаю. І от тепер менш приємні питання, але я їх теж не можу не здати, тому що, ну, насправді вони прогреміли дуже голосно. Давайте розпочнемо з історії з Беном Уоллісом, міністром оборони Британії, і нашим, мені здається, великим, ну, я не знаю, чи можна на такому рівні говорити словом друг, але в усякому разі прихильником, чи як. Тобто оця от перепалка, яка відбулася, і вона ж сьогодні отримала ще й продовження, тому що сьогодні був відправлений у відставку посол Великої Британії, пан Вадим Пристайко, ну і багато хто пов'язує це саме з наслідками тієї перепалки. Нагадаю, що тоді спочатку вийшов Бен Уоліс і сказав після там певних заяв і посту Зеленського, що, мовляв, Україні варто було би трошки більше благодарності проявляти до Британії. Потім Зеленський відповів, що він готовий, записав відео, де він там дуже багато разів казав дякую, дякую, дякую. Пан Пристайко після цього написав, що це був трошечки якийсь дивний, як він це сказав, сарказм. От. Ну і от це все закінчилося тим, чим закінчилося. Ну і плюс ми знаємо, що Бен Уоліс в вересні йде у відставку, тому що він, ну, якби, я так розумію, він хотів, напевно, піти на керівника НАТО, але, як ви розумієте, туди він не піде. Дуже хотілося б, чесно вам скажу, пане Ігоре, я там, ну, від себе тільки додам, що я, якби, по всіх своїх каналах пробивав враження цієї історії. Скажу відверто, дуже багато моїх західних друзів, ну, м'яко кажучи, трошки шоковані від цієї, скажімо так, перепалки публічної. Ну, в тому сенсі, що, типу, як би так пом'якіше сказати,
не зовсім справедливі були реакція нашого президента на слова Бена Уоллеса, тому що от хто-хто, а ця людина, по-моєму, ну точно дуже багато разів доводила свою прихильність. Мені от дуже цікаво, що ви в цьому побачили. Розумію, що вам, звичайно, складно це обговорювати, але тому я мені особливо цікаво, може, ви чули, що говорили люди на полях, і взагалі, от в плані обраної тактики президентом такого, знаєте, ну, я не знаю, наката, я би так це назвав, такої атакувальної тактики. От дуже цікава ваша точка зору, і що ви в цьому побачили? Я був у Вільнюсі в цей час, але не був на цій зустрічі. Але я розмовляв з журналістами, тому що це була зустріч off the records, тобто без камер, без фотоапаратів, без запису. І на цій зустрічі були в тому числі українські журналісти. Я розмовляв потім з українським журналістом. Більш того, вони там поділилися в своїх матеріалах цим, наприклад, на «Європейській правді». Ви можете подивитися також чудовий матеріал Сергія Сидоренка про те, про він називається «10 міфів про Вільнюс». І, зокрема, це один з тих міфів, який розганявся в Україні, тому що він каже, що це було вирвана з контексту фраза, по-перше. По-друге, реакція в Україні і поза межами України була абсолютно різною, тому що реакція поза межами України від СМІ і від Сунака чи інших деяких офіційних посад в Британії була відмежуватися, і ЗМІ навпаки почали звинувачувати Уоллеса в тому, що це не Україна має дякувати, а європейська спільнота має дякувати Україні, що вона стримує власне навалу Російської Федерації. Тому тут досить неоднозначно це було сприйнято, і досить по-різному це було сприйнято. Я вам скажу, що я бачив Уоллеса в перший день на прийнятті після завершення першого дня. І я вам скажу, що і там був Резніков, до речі, і ми спілкувалися всі. І я вам скажу, що я особисто дякував Бену Уоллесу за всю ту допомогу, яку нам надає Британія. І кожну свою зустріч з кожним партнером ми починаємо, я і мої колеги починаємо якраз таки з подяк. Тому точно ми цінуємо допомогу і Британії, і інших країн, і точно не применшуємо їхні заслуги в нашому відбитті цієї атаки Російської Федерації. Я думаю, що наступного дня взагалі цей кейс, він був вже закритий, і якихось непорозумінь вже і не було насправді, тому що ну, ми чітко розуміємо, що це стратегічний наш партнер, і вони до нас відносяться як до стратегічного партнера і надають необхідне озброєння, яке нам потрібно. Окей, почув, зрозумів. Мені єдине, я ж кажу, дуже шкода, що Бен Уоллес іде з посади і не стане керівником НАТО. Це дуже шкода, звісно. У нього є дуже крутий заступник, Хіппі, у нього прізвище, ми з ним зустрічалися ще в квітні минулого року. Це моя була перша закордонна поїздка, якраз таки відрядження з пошуку озброєння. Якраз коли відійшли вже ці орки від Києва, я тут весь березень був в Києві, допомагав захисту. Але ось ця перша поїздка була якраз таки в Британію за допомогою, що саме ми можемо отримати. І там є такий у нього заступник Хіппі, який якраз таки опікується всім озброєнням. Угу. І він не те, що абсолютно там відкритий, він казав так: хлопці, давайте, що вам ще дати, щоб ви надрали зад цим росіянам, ви там круті. На жаль, не все нам дали, що ми хотіли, і ми були на полігоні під Лондоном, і там, поки нам на той час нам показували тільки бронетехніку, а вже стояв поряд цей МЛРС М270. Про Хаймарси тоді ще мови не йшло. Я кажу, давайте оце нам. Ну ні, це поки що зарано. Але все одно, бачите, за там півроку ми отримали і ці М270. Тому там точно є багато людей в Міністерстві оборони Сполученого Королівства, які точно за нас, абсолютно точно будуть просувати наші інтереси і допомагати нам і надалі.
Я зрозумів. Ще одне питання тепер для по іншій країні. Мене дуже зацікавило, це ж прямо під час саміту було оголошено, про те, що Rheinmetall збирається будувати в Україні свою там велику фабрику, де будуть вони ремонтувати і виробляти бронетехніку. Русня одразу там психанула, що ми будемо вас там калібрувати. На що цей Папергер заявив, що ну окей, у нас є ППО для цього, щоб його захистити. Я розумію, що ніякої там конкретники не треба казати, бо само собою не треба знати нікому, але мені просто цікаво, що це означає з точки зору позиції Німеччини, яка з одного боку у нас виступала, як писали всі ЗМІ, майже публічно, по суті, головним противником того, щоб ми отримали пряме запрошення кудись зараз в НАТО. З іншого боку, вони хочуть нам давати більше зброї, щось там. От поясніть, будь ласка, якщо можна, їх позицію. Тут дуже цікаво. А це ламки одного ланцюжка, тому що замість того, щоб більш сміливіше рухатися в питанні членства України в НАТО, вони кажуть, давайте так, давайте зараз спочатку ми надамо якомога більше озброєння, щоб ви перемогли, а потім ми повернемося до питання НАТО. Ну тому що вони, як і Сполучені Штати, все ж таки, на жаль, все ще, знаєте, під впливом ось цих наративів Російської Федерації і цієї, мабуть, що останньої інформаційної війни або інформаційної атаки з боку Російської Федерації, що якщо там щось, то ми точно от там по НАТО будемо лупити і НАТО буде нашим об'єктом. Чи вірять вони в це реально? Я думаю, що ні, але вони поводять себе так, що якщо залишається хоча б 1% реальної там вирогідності, що це станеться, то ми краще будемо йти іншим шляхом. От така позиція на сьогоднішній день. Тобто вони готові допомагати, вони вірять в нашу перемогу, вони готові нас бачити в НАТО, але давайте спочатку закінчимо війну. Ось вам для того озброєння, яке вам необхідно, а потім вже поговоримо про наш поступ в НАТО. А французи? От мені дуже цікаво, тому що прямо напередодні, я пам'ятаю, саміту вони сказали, що ми за те, щоб Україна була в НАТО. Що вони говорять, ну, скажімо, говорять не публічно. Чи дійсно французи готові нас підтримати? Не на словах, а на ділі. Французи, і дуже дякуємо за цю позицію, тому що ви ж пам'ятаєте, що до 24 лютого, власне, основними були противниками французи та німці нашого там подальшого руху в НАТО. Зараз французи кажуть, слухайте, ми не проти. Ми окей з цим. Єдине, що не просіть нас, будь ласка, бути там лідером цього процесу. Ми не будемо брати це на прапор і там казати, що а ми давайте тягнути Україну в НАТО. Але ми не будемо проти того, що ви там були, ми підтримуємо вас, але підтримуємо так, умовно кажучи, пасивно. Тому тут з Францією, слава Богу, все окей і позиція досить чітка. Ну, це дуже радує, тому що, да, дійсно, це був великий блок, насправді, іноді здавалось, що навіть німців простіше умовити, ніж французів. І тут раптом, як так вийшло, що французи трошки більш зацікавлені. До речі, з приводу Франції, вони теж збираються більше зброєю брати участь, чи от їх, так би мовити, участь, вона в чому буде, як вам здається? Проблема Франції в тому, що вони мають велику кількість різної номенклатури зброї, але цієї зброї по 2-3-4 екземпляри, умовно кажучи. Я нещодавно приїздили сюди в Україну парламентарі з Франції і з Німеччини, один з Сенату Верхньої палати французького парламенту, інший з Бундестагу з нижньої палати. І вони приїхали не просто як туристи, які там побучі походити, а захотіли побачити власне озброєння на полі бою. І ми поїхали на запорізький напрямок, там, де якраз таки контрнаступи, там, де вони змогли поспілкуватися з екіпажами танків «Леопард-2», і як вони себе поводять в бою, і що там ще потрібно зробити, і з АМХ-10. Угу. Звісно, що абсолютно різне ставлення до цих двох машин від наших військових. Ну, логічно. Тому що АМХ, ну, це не зовсім танк, давайте так, чесно говорити. Це колісна гармата, я б сказав, яка при першому ж пострілі, на жаль. Щось таке, маневрений танк розвідки, як вони його називають. І коли почали питати француза, чим ще вони можуть допомогти, проблема сталася в тому, що, власне, у них не так багато, що є. Ну, наприклад, вони кажуть, ми можемо вам допомогти «Міражами». «Міраж-2000»,
там дві ескадрилії, давайте будемо зараз над цим працювати. А наші повітряні сили кажуть, слухайте, ну, чесно кажучи, це ну, дещо краще, ніж Міг-29, який ми зараз маємо. Радар так далеко бачить, ракети там не такі далекобійні. Ну, тобто, точно, якщо брати між F-16 і Міражами, то точно F-16. Рафалі, їхні новітні літаки, в них їх не вистачає для власних потреб. Тобто вони там зробили там 5, 7, 10, не пам'ятаю скільки, але там рахунок на одиниці йде. І звісно, що вони нам їх не дадуть, тому що в них там вони замовлені на роки вперед для власної армії. І так майже з усім. Тобто ліклерки, ці самі танки бойові основні, їх там також не так вже багато, щоб вони з нами могли поділитися без втрати чи якоїсь загрози обороноздатності їхньої країни. І ось, ну, дякувати зараз прийняли рішення по скальпам, да, в Вільнюсі на саміті НАТО. Це також дуже, дуже крута історія, дуже схожа на Storm Shadow. Ми зараз намагаємося проштовхнути ще Тауруси від Німеччини, які ще більш сучасніші. Вони були розроблені десь 2004-2006, поставлені на озброєння 2008, а, наприклад, Storm Shadow – це там початок 2000-х чи кінець 90-х. Тобто вони технологічні ще крутіші, але там поки що питання з боку Німеччини, яка там не готова нам надавати офіційно, тому що у нас немає платформи носія для цих ракет, але неофіційно там вони все ще побоюються, що це може на що там може. Ну що, ми по території Росії бахнемо, там не знаю, і ні, напевно. Там же там 500+. Я кажу, слухайте, ну ми ж вже здали цей іспит. Ну ми вже це підтвердили, що ми не б'ємо на по території Російської Федерації західним озброєнням з хаймерсами, з Storm Shadow, з іншим озброєнням. Ну, у нас вистачає свого там своїх розробок, чи тим ми досягаємо своїх цілей. Ну, все одно поки що не вирішили це питання. Але я думаю, що Тауруси будуть. Все одно це питання просто часу, як і з леопардами було, як і з іншим озброєнням. Мені дуже цікаво, що буде з атаком саме, чи дадуть нам їх, коли не. Я розумію, що насправді багато хто не розуміє, що тут питання, окрім, звичайно, політичного, вона не в тому, що їх не так багато у самих американців. І у них є поняття просто, ну, якогось там, ну, от запас, який має бути, і все. І не може бути менше. Я так не сумніваюся, що там просто армія каже, ребят, ви оборзели? У нас от, може, на Тайвані війна скоро почнеться, а ви хочете віддати цих, так а де ми їх візьмемо? Ну, мені здається, що це теж може бути. Я вже не кажу про там якісь так, стратегічні якісь там, може, технології, хоча фіг його знає, чи вони там є в тих атакмсах, ну то вже таке. Просто от це теж питання суто військове чи політичне, от саме атакмси. Я би сказав, що воно і військово-політичне. Тут є багато факторів, які на це впливають. І, чесно кажучи, мені все ще дивно, чому по цим питанням не було прийнято рішення. Навіть по касетних боєприпасах було прийнято рішення. І ми це проштовхували досить довго, десь півроку, якщо не більше. І це питання було більш чутливе для Сполучених Штатів. Да, тому що вони, і власне вони з цим зіштовхнулися, що партнери по НАТО, європейські країни, які є підписантами конвенції про незастосування касетних боєприпасів, почали їм капати на мізки, що типу, ну я ж так, це ж не гуманно, це ж не офігеть, можу було. Негуманно, ну-ну. Так, да, ну тут в тому, що основне питання в тому, що ці боєприпаси, які не розірвалися, можуть потім бути цивільним, там, дітям і так далі, але відсоток не розірвавшихся боєприпасів у Сполучених Штатів, у виробництва Сполучених Штатів, там менше 10%, якщо я не помиляюся, але от те, що використовує проти нас Російська Федерація, там... Треш, 30-40% мінімум. Якщо не більше. І там більш того, там же самознищення є. В американських боєприпасах там самознищення. Якщо там воно не підірвалося за там добу, то воно там самознищується. При падінні то воно знищується за добу. Тому і це питання було прийнято. Через тиск там Конгресу, особисто я там розмовляв з багатьма, і їх конгресменами, і їх потрібно було ще переконати, тому що вони також були такими прихильниками, типу, та ні-ні-ні, давайте без касетних боєприпасів. Але
процес йшов, і він таки дійшов до свого завершення, логічно. А з атаками поки що... Може, їх реально мало, просто американців? Там, я читав, що у них їх там буквально 1000 штук. Ну, уявіть собі, а вони, до речі, подивилися на те, що таке, якого роду бойові дії вони можуть мати. Ну, тобто вони ж давно не воювали, вибачте, в якісь конвенційні війни, да? Останній раз у них така війна була по факту в 2003 році. Тут вони подумали, ого, так нам цих ракет скільки треба. Зараз ми їх видамо там навіть 200 штук, а у нас їх скільки лишиться, наскільки на тиждень бою. Ну, мені здається, що може оце елементарний розрахунок. Для американських генералів я маю на увазі. Це один з факторів, які грає. Це також. Ну, я також чув ось цей аргумент, коли ми спілкувалися із Пентагоном, із Конгресом. А вони не хочуть почати виробництво, теж його почати виробляти. Ну, ладно, як стінгери там і так далі. Добре, і останнє питання, пане Ігоре, от хотів... багато чого почув. Ну, так от останнє питання, хотів вас питати, ну, це понятно, всі питають. Сьогодні опять з'явилася якась нова інформація від Білого Дому, вон пан Кірбі вийшов, сказав, що все-таки, може, таки в цьому році нам передадуть F-16. То що вони про це говорять публічно і не публічно? Дуже цікаво. Саміт в НАТО став, я так розумію, все ж таки фінальною крапкою в цьому рішенні щодо тренування наших пілотів. І нам обіцяють, що вже ось в серпні ці тренування почнуться. Ми зі свого боку провели весь відбір наших пілотів, які нам необхідно яких навчити. Вони готові. І, власне, з початку тренування плюс 4-6 місяців готові будуть пілоти. Я сподіваюся, що, власне, з цими пілотами повернуться. Вони повернуться з F-16 вже до України. Тому я дуже радий був чути, що пан Кірбі каже, що це цей рік. Ми розраховували на початок наступного року, але знову ж таки, я думаю, що все може посунутися. І тут більше ж питання залежить не від Сполучених Штатів, які поки що не надають нам, не прийняли рішення щодо надання нам F-16, а просто дають дозвіл іншим країнам європейським, зокрема там Данії, Нідерландам і іншим, передати ті літаки, які в них є. А це, я думаю, що ще буде простіше, да, там якось їх отримати від цих країн європейських. Ну, дай Бог. А, ой, блін, забув, ще одне останнє питання, хотів вас теж, до речі, спитати. Гріпени шведські, що про це говориться? Ну, по-перше, шведам ще треба формально вступити, понятно, що вже ніби все зняті всі питання, і угорці, і турки, і там, ну, це питання процедурне вже, очевидно. Будуть вони скоро в НАТО, це ясно. Так от, що вони про... Але шведи нам просто, ну, я не знаю, готові низько вклонитися і цілувати ноги просто шведам, бо, чесно кажучи, скільки вони корисних речей, враховуючи розміри їх армії, нам поставили, дай Бог, щоб всі так поставляли. Так от, і тим більше, у них реально дуже крута своя військова економіка, де вони все виробляють, от практично все. Що з гріпенами? Може, нам шведські літаки потрібні? Тим більше вони дуже, як пояснювали мені пілоти, вони дуже класні своєю простотою і можливістю. Коротше, вони набагато простіші в обслуговуванні, ніж F-16. І от що з тим? Чи про це поки мова і близько не йде? Гріпени дуже круті літаки, вони дійсно сучасні. Вони дійсно багато мають переваг навіть над F-16. Вони і коштують дешевше, ніж F-16. Так. І ми дуже би хотіли також мати гріпени в Україні. Іде процес по переговорах по цих літаках. Ну, тут ми сфокусувалися на F-16, але паралельний процес іде і по цим літакам. Сподіваюся, що колись вони також будуть в Україні. Але поки що говорити про якісь реальні там терміни поки зарано, я так розумію, про гріпи не саме. Да, ну ми тут, ви знаєте, тут основна історія з літаками, що ми хочемо мати якийсь один основний бойовий літак. Ну, от максимум два, тому що зоопарк, як ми маємо з артилерією чи там бронетехнікою, такого не можемо ми дозволити в повітряних силах, тому що це задорого коштує. Під кожен вид літака там своє обслуговування, свої ремонтні бази і так далі. Тому я думаю, що Гріпен може бути ще одним, але навряд чи більшим іншим.
Я зрозумів. Добре, щиро вам дякую за розмову, дякую за ваші враження. Цікаво було вас послухати, повторюся, просто пан Єгор там був, тому деякі речі він зблизька бачив, тому дуже цікаво було його думку послухати. Ну що ж, дякую вам за розмову, удачі в вашій діяльності по спілкуванню з НАТО, тому що тут вже, знаєте, неважлива політика. В плані безпеки я все-таки дуже сподіваюся, ми всі розуміємо, що тут ми всі в одному човні, і тут ніяких інших думок бути не може. Це був Єгор Чернєв, український політик, народний депутат, партія «Слуга» і фракція «Слуга народу», голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Дякую вам дуже за розмову. Ну що ж, будемо сподіватися, що не дивлячись ні на які політичні обставини, Україна в НАТО буде якомога швидше. Це нам всім дуже потрібно, повірте, хто б там кого не підтримував, що б ми там не робили і так далі, але в НАТО нам треба. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.